сосчитать ее точно невозможно. Очень много дроби было непосредственно в тканях язика. Вот, язик у нас. Ці маленькі цяточки на легенівському знімку – мисливський дріб, який застряг у язику щелепі та горлі собаки. Понад 50 маленьких кульок залишилось в тілі тварини після жахливого пострілу в притул. І що найжасніше, судя по всьому, вистріл був произведений в упор. І, звісно, пацієнт був дуже тяжкий. На протяжении всей ночи мы занимались его стабилизацией, проводили инфузионную терапию, вводили антибиотики, так как наблюдалось бактериальное заражение крови. Від пострілу собаці розірвало частину щелепи. Помітили тяжко поранену тварину на одному з пляжів, де вона намагалась попити води. Волонтери доставили пса до ветеринарної клініки, які хотіли тварину взагалі приспати, бо вважали її безнадійною. Потім волонтери все ж таки знайшли клініку, які погодились оперувати покалічену собаку. Во вторник ми провели їй стабілізацію верхней челюсти и провели стабилизацию нижней челюсти с помощью металлоконструкции, ну и определенного материала, который обеспечит фиксацию костей. Ей предстоит еще большое количество операций и пластических операций по реконструкции мягких тканей. Медики вірять на краще. Собаці вижити вдасться, кажуть вони. Проте й вірогідність, що більше ніколи пес не зможе самостійно їсти. А доки тварина лікується, волонтери подали заяву до поліції та шукають людину, яка вистрілила в тварину. Поки що дуже мало інформації, ми її, власне, не розповсюджуємо, тому щоб зібрати максимум і потім уже діяти чи то в рамках закону, чи то вже не в рамках закону, а саме по совісті. Поки що збираємо, є певна винагорода, поки що вже 7 тисяч гривень за будь-яку достовірну інформацію про цю людину. У ветклініці собаці знайшли нове ім'я – Прітті. Попереду на пса чекають ще надскладні операції. Ветеринар намагатиметься відновити щелепу та язик, аби собака могла самостійно харчуватись. Зібрати гроші на дорогі операції можна з допомогою банківського рахунку, який ви бачите на екрані. Богдан Максимець, Арсен Подосян, Медіаінформ.